easy. Butt buddy. FMTV. Butt buddy. Привіт усім, хто дивиться нашу програму «Паті» з FMTV. На сьогоднішній момент українські артисти, російські та білоруські, змінили студії звукозапису, фотосесії та концертні зали на Майдан. І тільки у нашій програмі ви зможете побачити ексклюзивні кадри. Сідайте зручніше, ми починаємо. Ми, українці, взагалі, дуже такі прості, нібито, але дуже хороший, добрий і роботящий народ. Ми готові робити, працювати, причому так вперто працювати, але ми хочемо, щоб нам дозволяли працювати і на себе теж, не тільки на дядю, який вижимає з нас останні соки, і потім нас за це ще б'є і нас в цьому ще й звинувачує. Тому те, що відбувається, це реально, ну, мені хочеться, щоб це був справжній переломний момент. Тому що зараз ми ж не політикою тут займаємося, а ми займаємося відстоюванням своїх просто народних, національних інтересів і все. Але поки ти десь живий, поки живий, але поки ти десь живий, я ще малий. Але поки ти десь живий, поки живий, але поки ти десь живий, я ще малий. Ми розуміємо, що ми головою розуміємо, що не так все просто, і в нас є ця така опаска. Ми розуміємо, що є небезпека, і вона завжди буде, тому що поганих людей в країні дуже багато, і вони керують цією країною, так сталося. Але ми все одно розуміємо, що якщо ми будемо мовчати, то 100% хорошим людям в країні наступить просто вже сьогодні кінець. Нас просто поховають, нас закопають і все. Тому я особисто розумію, що мовчати не можна. Я розумію, що це зараз може небезпечно, але все одно іншого виходу немає. Треба в голос говорити про покидьки і все. Зараз на Майдані проходить мирна акція, і люди виражають свою думку, громадську думку. Чи правильно це, що саме таким шляхом люди це роблять? Правильно. Я розумію, що проти сили, деякі люди говорять, що можна боротися виключно силою, але коли ти починаєш боротися силою проти зла, ти саме в той самий момент стаєш на бік зла. Тому я розумію, це дуже складний шлях і дуже непростий шлях, але якщо ми відверті, я думаю, що Бог буде на нашому боці. 9 років тому назад ви були на сцені, були на революції помаранчевій. Чи відчули ви зараз певну різницю між цією революцією і сьогоднішньою, сьогодні? Так, я відчуваю це. Я бачу, що є схема, я бачу, що є сценарій. Я розумію, що він запущений і він так чи інакше керується. Але мені здається, що сьогодні, зараз, так от дивлячись в очі, він все більше і більше починає керуватися саме народними активістами, людьми з народу. Політики зараз вже опозиційні, я говорю, якщо говорити про взагалі опозиційних політиків, не про владу. Влада зараз взагалі вже нон-грата. А якщо про опозиційні політики, вони зараз, в 2004-му вони рулили громадською думкою, а зараз мені хочеться, щоб нічого не помінялося і саме так і продовжилося до переможного початку. Я не хочу називати це переможним кінцем. Це повинен бути переможний початок подальшого розвитку України. Це повинні керуватися політики, опозиційні політики, повинні відштовхуватися від громадянської думки, і саме громадянська думка українського суспільства повинна керувати опозиційними політиками. І дай Боже, щоб так воно все і сталося саме сьогодні, саме зараз, саме під час цієї революції. Найпоганіша криза з усіх криз. Я у салоні, і саме цей час хтось на небі надав мені шанс. Я її зустрів, врешті-решт, але все це змінив мій арешт. Я бачу сни, я бачу сни. Ти до мене не ходиш, не дзвони, коли я бачу сни, коли я бачу сни. Я бачу сни,
Я бачу сни. Ти до мене не ходи, не дзвони, коли я бачу сни, коли я бачу сни. Ну, взагалі-то я там з перших днів намагалася щодня приходити на Майдан. Через те, що, звичайно, для мене немає вибору, куди Україна повинна рухатися. Україна завжди була Європою, і вона повинна бути в Європі зараз. І, по-друге, з перших же днів сюди ходили мої студенти, і мій обов'язок не тільки як громадянки, але як людини, яка відповідає за юних осіб. Звичайно, я повинна була розуміти, що відбувається навколо. Але тоді це було схоже на такий невеличкий протест, але після побиття, безумовно, взагалі все змінилося радикально. І, безумовно, для мене, як і для всіх інших людей, які тут зібралися, питання Європи залишається актуальним, але перше – це покарання людей, які винні в побитті абсолютно мирних людей. Це звірство, жорстокість і ця кривавість мислення абсолютно цивілізованих людей нібито. В 21 столітті вона вражає, вбиває. І закривати на це очі і вдавати, що нічого в країні не відбувається, ми не можемо. Розлились по горах води, зашуміли буйні броди, затопило переходи течія. Мов закоханий ні в року, йдеш до броду до потоку, вже зозулю з того боку чую я. Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала. Якщо любиш, кохай, не чекаєш до купала. Якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде. Якщо любиш, кохай, вісни навік не буде, не буде. Відставка президента Януковича – це вимога номер один для всіх нас, і це очевидна річ. Я рада, що багато артистів, які в перші дні витримували там статус-кво, вони все-таки розуміють, що зараз важливо прийти на Майдан і сказати своє слово. Знаєш, я протягом багатьох днів просто приходила і як людина стояла на Майдані, бо мені здавалося, що не треба всім виходить на сцену, не треба всім там виголошувати лозунги, але коли я зрозуміла, що люди вже вийшли і їм потрібна моральна підтримка, а не просто танці, тоді я вийшла, тому що мені є що їм сказати. Це в моєму житті вже третя революція. Перша була революція на граніті студентська. Коли ми були зовсім малими, юними, максималістами, революціонерами, але тоді було набагато страшніше, тому що це були комуністичні часи, і комуністи казали, що студентів треба роздавити танками, і тоді ніяких проблем в країні не буде. Але те, що ми вистояли і не злякалися, дало можливість через 9 місяців Україні стати незалежною. Друга помаранчева революція для мене була особливо важкою, бо я тоді переживала там власну проблему з здоров'ям, але перший мій вихід на сцену, ти це знаєш, був саме на революційну сцену помаранчева революція. А сьогодні, я думаю, що... Оця революція, вона почалася зі студентів, безумовно, але назвати її студентською навряд чи можна, бо дуже велика кількість дорослих людей усвідомлює, що вони приходять сюди заради майбутнього тих студентів, з яких все почалося. І просто через те, що ми європейці, вільні, гідні найкращого життя, і ми живемо в прекрасній країні, але в дуже поганій і корумпованій державі. На весну оглянься зліта, там любов твоя сповита, майвим дощем полита на розмай. На своєму осіннім полі, тілісні, що на околі, усміхнутися, як долі, щастя май. Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала. Якщо любиш, кохай, не чекаєш до купала. Якщо любиш,
поміняти владу, і ми підтримуємо в будь-якому випадку молодь, майбутнє, яка вже зовсім інша, не така, як ми, можливо, не така активна. І вони рано чи пізно зламають її і будуть жити по-новому, по-європейськи. Я підтримую! Добре, чому зараз от ви та Танок на Майдані Конго та багато гуртів, можна сказати, рок-гуртів, які постійно виступають на підтримку? А де наші заслужені артисти, як ви думаєте? А давайте їх спитаємо, а де наші заслужені артисти? Чому вони зараз не підтримують народ? Чому вони заслужені? А, тому вони не народні, йо-моє. Значить, є заслужені, а є справжні народні артисти. Тому ті, які, ні, звісно, не будемо казати, що ми гіперсупернародні, але в будь-якому випадку, там, де народу багато, там і гурт Атвінта, Танок на Майдані Конго, Мандри, Козак-Систем і всі наші друзі. Да, отже, питати навіть і не хочеться і нагадувати про них. Забудемо на деякий період. Друзі, от ми вам показали Євромайдан, де дійсно дружня атмосфера, досить весело, тепло, а головне тут є свобода слова. Це вся інформація на даний момент. Заходьте на наш сайт fmtv.com.ua, слідкуйте за нашими новинами і побачимося з вами зовсім скоро. Бувайте! Доля крізь гащі хай груди заквітнуть червоними рутами, не втратити честь.